оскільки сьогодні в японській Хіросімі починається засідання Великої Сімки, G7 зібралася, і за повідомленнями Блумберга, туди особисто навідається і Володимир Зеленський. Йому, очевидно, буде про що поговорити з лідерами 7 найрозвиненіших економічно держав світу. І зараз про це ми будемо розмовляти з Ілією Кусою, експертом з міжнародної політики, аналітичного центру «Український інститут майбутнього». Ілія, вітаю. Вітаю. Загальним правилом вже стало казати, що цей саміт Великої Сімки, який відбувається в Японії, тому що Японія зараз головує в G7, що саміт дуже важливий. А ви можете пояснити, чим саме він такий важливий? Ну, в основному через те, що там знову будуть вирішуватися питання, пов'язані з війною в Україні, протистоянням Росії, то там, в принципі, для нас там два ключові питання будуть вирішуватися. Перше – це посилення санкційного режиму проти Росії і російських компаній. І друге – це можливе збільшення військової допомоги, особливо постачання нових видів озброєння, яких вимагає Україна. Це, зокрема, бойові літаки, там F-16, ну і може не лише F-16, ну і дальнобійні ракети, подібно до тих, які нам вже надала Британія. Тому це, в принципі, дві речі, чому цей саміт для нас важливий. В цілому, саміт Великої Сімки – це, в принципі, ключовий клуб тих держав, які є нашими основними на даний момент військово-політичними союзниками і партнерами. Тому саме цей клуб, він завжди, я думаю, буде для нас важливий, ну, саме через цю причину. Бо там всі держави, вони займають одну позицію щодо Росії, і вони всі так чи інакше підтримують Україну і санкціями, і зброєю, і фінансовою допомогою. Тому для нас це якби такі саміти є важливі. Ну, але ми ж розуміємо, що рішення таких самітів, вони готуються заздалегідь. Лідери держав збираються обговорити, неформально там зустрітися, але попередні проєкти рішень, вони вже готові. В чому тоді важливість особистої присутності Володимира Зеленського на цьому засіданні, а не, наприклад, виступ відеозв'язком? Ну, наскільки я розумію, якби Володимир Зеленський є прихильником персональної дипломатії, тобто, враховуючи його великий репутаційний капітал зараз, а він дійсно великий у зв'язку з війною, є можливість, власне, застосовувати отакий от персональний підхід. Тобто приїхати особисто для того, щоб вмовляти лідерів країн колективного Заходу, щоб вони, наприклад, все-таки там збільшили допомогу, або надали нам нові види озброєння, або там посилили санкції, ну, тобто залежно від того, які там наші переговорні позиції, що для нас є пріоритетнішим. Ну, цей персональний дипломатичний підхід, ну, це, в принципі, логічно з мого погляду, тому що дійсно на сьогоднішній день Володимир Зеленський сприймається в багатьох країнах західного світу, суспільства цих країн на боці президента і, власне, йому симпатизують дуже багато людей, і, відповідно, електорат лідерів цих країн. Тому його особиста присутність, я так розумію, це от ставка на те, що його особиста присутність має якось змінити позицію цих держав там, де вони все ще не, ну, наприклад, не хочуть там робити якихось кроків типу передачі нам літаків F-16, про що говорили, що, мовляв, ще рішення немає, а не факт, що воно там буде до саміта НАТО у Вільнюсі в червні, або, якщо я не помиляюся. Ну, Японія не близький світ, щоб туди летіти просто заради 3 днів зустрічі. Очевидно, є сенс також тоді зробити офіційні візити і в інші країни цього регіону. За вашою експертною оцінкою, які країни для нас би були в пріоритеті для особистого відвідування президентом? Ну, там, в принципі, з таких країн, де ще не було контакту серйозного, це Австралія, ну і, можливо, Нова Зеландія, але більше Австралія. Тому що в Південній Кореї нещодавно була перша леді Олена Зеленська, і, в принципі, завершилося все непогано підписанням важливих для нас документів. В Японію, от, власне, президент поїхав, далі там лишається із тих країн, які є партнерами, які вважаються частиною цього колективного глобального заходу, це Австралія. Інші країни регіону, ну, звісно, можна в будь-яку поїхати, але там все складніше. Тобто не факт, що президента приймуть, багато країн, більшість з них займають формальний нейтралітет, і вони б не хотіли робити жодних заяв або різких кроків, які б свідчили про їхню позицію там на боці однієї з сторін, тому що вони принципово займають
позицію, що вони не мають ні за кого виступати. Тому мені здається, що ця поїздка, ну, вона скоріше за все буде обмежена Японією. Ну, тобто саме цим самітом. Бо він ж поїхав в Японію не лише заради Японії, а тому що, ну, просто туди з'їхалися лідери Великої Сімки. І останнє тоді запитання, пане Ілія, чи можливі якісь несподівані рішення, на вашу думку, впродовж цих 3 днів? Тому що сьогодні саміт тільки починається, але триватиме 3 дні. Щось екстраординарне чи незаплановане в програмі може бути за результатом цього президентського візиту і персональних переговорів? Ну, для мене інтригою є 2 питання, власне, які основні, які будуть обговорюватися. Перша інтрига, чи все-таки буде якесь хоча б попереднє рішення чи узгодження щодо поставок літаків F-16, бо про так звану коаліцію літей-винищувачів говорять багато, довго, але поки що жодного рішення не було. І друга інтрига, що буде в новому санкційному пакеті, тому що вони там, ну, були повідомлення в ЗМІ, але такі дуже поверхневі. Єдине, що ми знаємо, що туди в чергове не включили Росатом, попри нашу позицію, наші вимоги це зробити. Але цікаво буде, які нові санкції вони туди включили, проти яких секторів російської економіки, чи будуть там передбачені, хоча б теоретично, вторинні санкції Сполучених Штатів, тобто проти тих компаній третіх країн, які співпрацюють з російськими. До цього моменту цього не було, і зрозуміло чому, тому що такі санкції Штати, ну, вони поки що не впроваджують їх, бо не хочуть псувати відносини з багатьма країнами формально нейтральними, які є для них важливими. Ну і, власне, які будуть експортні обмеження проти Росії, бо їх теж анонсували. Дякую за роз'яснення, Ілія. Ілія Куса, експерт з міжнародної політики Українського інституту майбутнього, був нашим гостем.